слідчі. Ми там проводили слідчі дії, ми знаходимося тут для підтримання публічної безпеки. А слідчий на даний момент знаходиться в квартирі? Так, представником. Тобто адвокат там є? Ну, ознайомили з постановою? А кого ви ознайомили? Ну, кого слідчий? Ви не знаєте? Я не можу вмішуватися в проведення слідчих дій. Ні, це зрозуміло, понятно. А є кому там, на кого постанова виписана? Власник, хазяїн. Наскільки мені відомо, це зйомна квартира. Це не до мене питання. Так а кого ви слідчий ознайомлював? Ознайомлював, я так розумію, дружину. Дружину, так? І адвоката. Так. Це ми зараз ми знаходимося. Зараз бачимо, двері не взломані, якби все. Ні, так це ж обші двері. Ну так, це вже є двері. Там ще є ще одна двері, які, можливо, зломані. А можете? Це обші добровольця Роланда, добровольця батальйону Донбас. Це ми бачимо, що Аваковська наволоч робить. От. Вони зараз проводять активно обшуки усіх добровольців, патріотів і охороняють тільки оцю шайку Аваковсько-Порошенковську. Так що, друзі, готуємося всі давати відсіч банді. Придбання. Я не маю права тут. Ну, двері, ви двері ж можете відкрити? Я двері замкнув. А, ні, вони замкнуті. Двері ці замкнуті. Зараз ми знаходимося на Жукова. 35 квартира зйомна, де проживає ветеран АТО Роланд, боєць Донбасу.